Доброго вечора усім, хто зараз з нами. Упродовж двох днів у Тернополі не їздять маршрутки. Нагадаю, перевізники відмовилися працювати через те, що виконавчий комітет міської ради скасував рішення про підвищення вартості проїзду. Коли все ж таки запрацюють маршрутні таксі у Тернополі, про це будемо говорити сьогодні. І ми наразі у студії очікуємо керівника управління транспорту, а також одного з перевізників міста Тернополя. Розпочнемо уже через декілька хвилин, а наразі подивимося сюжет про те, як пережили тернополяни два дні без маршруток. О 9-й годині ранку ми зустрічаємо людей, які йдуть на роботу пішки. Нічого, день-два не поїздять, далі будуть їздити. Жити ж треба на щось, але брати і так піднімати ціни – це теж, вважаю, не по-людськи. Я вже не перший день ходжу пішки. Відколи підняли ціни, я перестала користуватися транспортом. Це зупинка біля медичного університету. Під'їжджає тролейбус номер 2. Та погано бачить, скільки людей як. Тобто ясно, що погано. Ну, але то за високу ціну могли б. Ну, 6 гривень, 7, а не 9, то забагато. Ми зараз їдемо у другому тролейбусі станом на 9 годину, 21 хвилину. Тут уже проїхало 531 особа. Це зупинка Карпати на вулиці Бережанській. Я добралася з іншого кінця міста, ну трохи мене чоловік підкинув. Зараз я планую спробувати взяти тролейбусом, доїхати частину, але я дуже багато ходжу пішки, в принципі, я не бачу такої. Ну, тобто я готова боротися. Раз вони не хочуть йти на уступки, ми готові боротися так само за свої права і за можливість їздити все-таки за 5 гривень, а не за 9. Водій таксі Юрій Бойко розповів, що мав сьогодні більше 10 викликів за 3 години. Я виїхав в 7 ранку, то взагалі не стояв, то я так не рахував, ну, приблизно біля 10. І більше набагато машин, в рази може 2, як мінімум, як з вчорашнім днем. І якщо брати по пробках, то один кожен виклик, що виконується, то хвилин 40. Східного, особливо пробки від СБУ до центру міста, до Бурячка і в тому напрямку Горбатий міст, також базар. Зранку містом їздили 51 тролейбус та 2 автобуси «Тернопіль-Електротрансу». Ну, відповідно до затвердженого графіку має виходити на лінію 54 одиниці. Але враховуючи те, що на сьогоднішній день у нас не вистачає водіїв, на лінію нині вийшло 51 одиниця. Працюємо поки що в штатному режимі. Бачимо, що йде велике навантаження на тролейбуси. Ми вже мали такий досвід і в даній ситуації трошки недобре, бо перевантаження самих транспортних засобів, воно буде, звичайно, впливати на технічний стан. Ми десь очікуємо, що наша ремонтна служба ввечері і вночі буде мати роботу. Це тернопільське автотранспортне підприємство 16127. Ці автобуси не виїхали на маршрути. За словами директора цього АТП Олександра Шильмана, вони мали виїхати о 6-й годині. Підприємство має 2 маршрути тернопільського громадського транспорту – 22-й і 23-й. Це 12 автобусів. Наші маршрутки сьогодні вийдуть пізніше, я вам поясню. Для того, щоб їхали маршрутки, треба, щоб вони були заправлені. Вчора не було грошей на заправку. Сьогодні ми прийшли рано, нам поступили гроші від інших перевезень, бо ми не тільки міськими перевезеннями займаємося. Ми їх рано порахували, зараз вони поступлять на централізовані заправки ВОК, і зараз вже виїжджають заправлятися маршрутки. Як тільки будуть заправлені, будуть потихеньку виїжджати на лінію. Все залежить від коштів. Будуть кошти, будуть їздити. Звичайно, чого не маєте їздити. Солярки нема. Міська рада не перераховує гроші, а ми не маємо за що заправити. Якби забрали ті валідатори, і міг би бути проїзд по 5 гривень, а не по 9. О 12-й годині автобуси, які їздять за маршрутами 22 і 23, виїхали на роботу. Це зупинка Мазепи. О 8:40 під'їхав тролейбус номер 11. Збирався, не поїхав, тому що ви самі, може, бачили, що хіба другий поверх можна було зробити, чи я чув, але бачу, от навіть зупинилася, от можемо наблюдати за машиною, ось, а наразі так. Хтось зупиняється.
Ми перебували на зупинці від 8.30 до 8.50. За цей час зупинились три водії, які пропонували тернополянам під'їхати. Щоб легше людям добиратися на роботу, може хтось спішить, а може колись нам буде потрібно, то все може бути. Ми від дружби їдемо і до старої піцерії. Ми прочитали у Фейсбуці, що водій Олег Різник о 8.50 підвезе тернополян із цієї зупинки. Тернополянка Оксана Крещишин їде на роботу. Я вважаю, що все має бути бюджетно, тому що не всі люди отримують високу зарплату і не всі люди можуть забезпечити себе проїздом, якщо по ціні, яка була у два дні назад. Переповнений, звичайно, у нас замало такого транспорту і незручно, зовсім незручно ним пересуватися. Водій Олег Різник довіз Оксану Крещишин до Тернопільської університетської лікарні, що на вулиці Клінічна, 1. Ми вже знали, що вівторок маршрутки вже не вийдуть на маршрути. Відповідно, треба було якось реагувати. І перше, що я вважав за потрібне, це запостив, що попередити всіх тернополян, що буде така ситуація, маршрутки страйкують. І друге, це попросити всіх автомобілістів підвозити людей, щоб хоч якось зменшити цю транспортний колапс. Також до ініціативи «Підвези» долучилась тернополянка Ольга Гордієнко. Написала пост в Фейсбуці. Я не побачила перші групи. Я просто написала, що буду їхати о 8 ранку. Маю два вільних місця. Локація – центр БАМ, універсам-центр. І мені почали відписувати. І я сьогодні зранку відвозила маму з дитиною до школи. На вулиці Богдана Хмельницького, 18, що біля залізничного вокзалу, в автомобілі Олі Гордієнко сідає пенсіонерка Надія Підлужна, яка їде до зупинки «Універсам». Транспорт переповнений. Рахуйте, що з вчорашнього дня не ходять автобуси, а тролейбусами неможливо. Тролейбуси всі старенькі та ще й повільно повзуть, як черепахи. І, звичайно, що це дуже-дуже приємно, що водії підвозять. За добу до групи «Підвезу» у Фейсбуці долучились 3164 учасники. Люди в коментарях під дописами такого плану писали свій маршрут, куди вони їдуть і скількох чоловік можуть підібрати. Ми зробили акцент на три напрямки. Це «Підвезу», «Підсяду до когось машину» або третій варіант – це «Розділю з кимось таксі». Долучитися до ініціативи «Підвези» можна у соцмережі Facebook за хештагом «Підвези» або «Підвези ближнього Тернопіль». І я нагадаю, до нашої студії вже приєдналися гості. Поряд зі мною начальник управління транспорту Тернопільської міської ради Ігор Мединський і приватний перевізник Андрій Намака. Доброго вечора вам. Добрий вечір. Отож, ми у сюжеті побачили, як пережив Тернопіль цих два дні, коли не курсували маршрутки. Зокрема, вони не їздили тому, що відмовилися працювати перевізники. І перше моє запитання до перевізника, пана Андрію, чому відмовилися працювати? Ну, справа в тому, що склалася така ситуація, що ми дуже давно вже звернулися з розрахунками про те, щоб необхідно збільшити тариф на перевезення. У зв'язку з тим, що піднялася всі витратна частина, всі матеріали паливно-мастильні і інші складові тарифу. Тариф розглядався. Ми чекали його від 1 вересня. Напротязі від 1 вересня до теперішнього часу ми їхали, брали солярку в борг. Ті нафтотрейдери, які нам давали борг, вже відмовляються давати грошей достатньої кількості на забезпечення, щоб ми могли заправитись, нам не вистачає. Тому ми змушені були зупинитися. Пане Ігоре, така ситуація склалася в Тернополі. Ви безпосередньо відповідаєте за транспорт в обласному центрі. Ми бачили про те, що не працювали маршрутні таксі. Загалом, яке навантаження було на Тернопіль Електротранс, оскільки все ж таки пасажирів подвоїлося? Зрозуміло, що ми максимально старалися нашим комунальним підприємством, тобто нашими тролейбусами, перевести цей пасажиропотік, який є в місті Тернополі. Але попри це все, повірте, що коли автоперевезення займають 60% перевезень пасажиропотоку, а тролейбусні перевезення займають 40% пасажиропотоку, зрозуміло, що щось надзвичайно радикальне і максимальне зробити, ну, самі розумієте, в таких числах не вдалося, але ми максимально випустили максимальну кількість тролейбусів,
Ми навіть стажерів за кермо посадили, бо все ж таки в нас велика нехватка десь в межах 40 з лишнім водіїв в тролейбусному парку, для того, щоб мінімізувати оці проблеми для пасажирів і тернополян, які, власне, створилися від того, що автоперевізники через те, що, так як ми чуємо від перевізників і на всіх нарадах, що відмовилися фактично їм в кредит давати дизельне пальне, і зрозуміло, що через те, що в них великі борги, і зрозуміло, що от така проблема сталася. Але я хочу нагадати, що, звичайно, чую по ефіру, що десь добрі люди там зупинялися на зупинках своїм приватним транспортом і надавали можливість там тим, хто найбільше спішив, під'їхати в ту чи іншу точку, яку цей пасажир хотів по дорозі. Але повірте мені, що це нехай сотні, нехай півтора сотні в день таких було, нехай пів тисячі було таких, будемо казати, пасажирів, які їх підібрали приватний транспорт. Але вдумайтеся в цифру, яку перевозить автотранспорт щодня в межах 100 тисяч. То повірте, що такі, будемо казати, заходи, але щось люди робили, самоорганізовувалися. Але все рівно я говорю, що повинно бути організовано, повинно бути підраховано, повинно бути нормально, безпечно, більш-менш комфортно пасажир їхав. І зрозуміло, так би оці такі тимчасові речі, вони б ще трошки і перестали існувати. Що сьогодні відбулося? В 10 годин депутатський корпус провів відповідну нараду, де були також запрошені перевізники. Ми поговоримо про це дещо пізніше, а наразі спробуємо відповісти на запитання. Доброго вечора. Доброго вечора. Добрий вечір. Так, слухаємо. Я хотів би задати питання пану Мединському. Будь ласка. Чому ви не боретеся з підняттям ціни на солярку, а боретеся з підняттям ціни на тарифи? То я раз. І скажіть, будь ласка, чи ви являєтеся власником кількох маршрутів? Дякуємо за запитання. Ви знаєте, сьогодні я вже дочитався до того, що моя донечка є замужем за Богданом Вербовим, який є швагром міського голови, і що є там десь багато маршрутів і таке інше. Брехня, вона скоріше пливе по місту, по селу, аніж правда. Ні, немає в мене маршруток, ні, не моя донечка одружена не з швагром міського голови. Так що заспокійтеся. Ситуація є такою, що є об'єктивні речі, і ми повинні об'єктивно на них дивитися і правильно, збалансовано вирішувати. Так, я розумію вас, що ви задаєте питання зупинити нафтотрейдерів, щоб вони не піднімали вартість на дизельне пальне. Так, зупинити заправні станції, щоб вони не піднімали вартості на пальне. Зупинити НКРЕ, щоб не піднімала вартості електроенергії. На жаль, я таких повноважень не маю. І повірте мені, що на рівні начальника управління транспорту, як піщинки в цій всій машині, абсолютно ніхто не відреагує і не почує. Процеси йдуть, і ми мусимо якось до них привикати жити, якось розуміти ці всі проблеми і старатися їх вирішувати. Так, мені дуже жаль, що сьогодні люди мають дуже мізерну пенсію, але вдалося міському голові для тих людей, пенсіонерів, пільговиків, зробити, щоб вони з 10-ї години в жодному транспорті не мали обмежень в кількості щодо надання пільги.
Але якщо взяти тролейбуси і автобуси, які працюють в звичайному режимі, ті, що ми називаємо соціалки, то там із самого початку роботи жодних обмежень немає. Це ні в одному місці немає України. Аналогічно ми подбали про учня, студента, щоб також в звичайному режимі він мав можливість без обмежень за 50% від вартості проїзду користуватися тим транспортом. Все, що ми можемо робити на своєму рівні, звичайно, що ми робимо. Те, що ми не можемо, на жаль, ми не можемо і говоримо людям, що не вина наша в цьому, а першоджерел вина, що піднімається дизельне пальне, піднімається електроенергія, і після цього стартують зразу ціни абсолютно на все. І сільськогосподарську продукцію, і запасні частини, і паливну мазь. Ну все абсолютно зростає. Ми останні, хто десь звернувся, що або погубимо, або збережемо. Я це говорив в багатьох ефірах про те, що люди мають зрозуміти, коли ще нам сказали, щоб з бюджету платити зарплату вчителям і лікарям, то не могли ми поступити по-іншому, як виплатити цю зарплату. Я дякую вам. Я нагадаю, сьогодні у міській раді засідала комісія, на якій вирішували, зокрема, коли запрацюють маршрутні таксі у Тернополі. Пропоную переглянути відеоматеріал. На засіданні присутні 14 представників громадськості, 21 депутат міської ради, начальник міського управління транспорту Ігор Мединський та перевізники. Представник громадської організації «Центр локального розвитку» Іван Рудакевич оприлюднив розрахунок того, скільки перевізник затрачає на перевезення одного пасажира, який провели члени організації. Згідно з розрахунками, щоб перевізники вийшли в нуль, пасажир має платити за проїзд 6 гривень 70 копійок. Ми погоджуємося з тими цифрами, що ви подали. Є 29,50, ми згідні з тою цифрою. Далі, по акумуляторах, наприклад. Чому? Кажете, два акумулятори в рік взношуються. Розуміємо, у вас на автобусах два акумулятори. Як можна гробити два акумулятори в рік, якщо на акумулятор гарантію виробник дає на 24-36 місяців? Ми дивилися на Мінтранс, увага, ми дивилися Мінтранс, ми зліряли з Дніпро, такі самі розрахунки Дніпро подали, чомусь там 18 місяців, а не 12, як в Тернополі. Чому в Дніпрі постанова по одному коментується, а в нас по іншому? Ну, далі, по мостилах ми з вами погоджуємося. Зарплати водіїв. Ми порахували зарплати водіїв навіть більші. Не 7,5 тисяч, а 8 тисяч. Трошки більше порахували. І в результаті, і ще один дуже дискусійний момент. Амортизаційні витрати. Дали, що 7 років відвідка автобуса. Є відкриті бази даних автобусів, тролейбусів і багато чого. І ми проаналізували ті бази даних, і вийшло, що в Тернополі тільки 19 автобусів підлягають у тому амортизаційному терміну, що ви дали 7 років. Всі решта автобуси старші 7 років. Я що бачу, це проігноровано перевізниками. Вони навіть не прийшли і не мали, як то сказати, сміливість сказати в очі: вибачте, ми так не будемо робити. Це просто ігнорування, і це ще один плювок в сторону, я вже скажу, депутатську комісію і взагалі до всього депутатського корпусу, тому що сьогодні було присутнє більше 6 членів депутатського корпусу зранку. Отож, ми почули, який попередній результат, зокрема, Івана Зіння щодо засідання, щодо, зокрема, роботи маршрутних таксі. І хочу почути також наразі вашу думку. Спочатку, пане Андрію, все ж таки, чи дійшли компромісу, тому що йшла мова про те, що ви ігноруєте деякі вимоги депутатів? Ну, тут мав пан Зінь саме нам сказати, що ми проігнорували вечірнє засідання, тому що раніше ми не проігнорували, ми в той час домовлялися з нафтотрейдерами про те, щоб ще нам пролонгували чуть-чуть поставку соляри. Тобто тільки з поважної причини ми не прийшли до депутатів. Дуже добре, що сьогодні на раніше засіданні було присутньо багато депутатів, багато громадських організацій, багато незалежних експертів від тих громадських організацій. І ви знаєте, ми відчули підтримку депутатського корпусу в тому, що тариф 6,7, який був прийнятий насправді, є справедливим. Крім того, от громадський активіст, який сам зробив обстеження, сам зробив розрахунки. Причому він взяв ціну солярки в 23 гривні, а не в 31, як ми зараз заправляємося. Він зробив свій розрахунок і повідомив, що собівартість перевезень по його розрахунках 6,70. Ми ж
отримали тариф 6 і 7 гривень. А про той віртуальний тариф, на який всі звернули увагу, ніхто ж знов не хоче чути, що це тариф для разового пасажира, який приїхав в наше місто, йому треба одну поїздку зробити. Будь-хто може спокійно зробити картку тернополяна, якщо він тернополян, будь-хто може купити електронний квиток і їхати так, за 6 розуміємо. І 7 гривень. Розуміємо, спробуємо дати відповідь на ще одне запитання. Доброго вечора. Почекай. Говоріть, будь добрий ласка. Добрий вечір. Так. Добрий вечір. Так, добрий ми вечір. Вас чуємо. Скажіть, будь ласка, таке, для чого ви ввели взагалі ті валідатори? Можна відповідати, так? Люди. Це все? Для чого введені валідатори? Ну, таке запитання. Скажімо так, ви ж розумієте, що покращення одномоментно не наступає, так? Ми всі бачимо, як їздять за кордоном, як все гарно за кордоном і так далі. І пробуємо щось подібне робити в нас, так? Валідатори введені, ну, для того, перш за все, це міська рада хотіла побачити реальну кількість, перш за все, пільгового Ні, пасажира, хочу... пенсіонера. Почекайте, Ігор Георгійович. Почекайте. Другим це було для того, щоб якось впорядкувати ринок перевезень на рахунок готівкових грошей. Бо дійсно багато готівкових грошей залишалося поза обліком. Ну, тому були введені валідатори. Найперше це була вимога тернополян. Тернополяни хотіли знати, коли, особливо коли мінявся тариф, вони хотіли знати дохідну точну частину перевізника і розхідну. І зрозуміло, що це були неодноразові такі клопотання про те, що ми хочемо знати. Єдиний вихід цивілізований був з цієї проблеми – це впровадити електронний квиток. І зрозуміло, що ми сьогодні 65% вже абсолютно контролюємо дохідну частину перевізника. І розхідну ми майже 100% контролюємо. Залишилося ще 35% цих. Я думаю, що спільно, разом з громадою, з нашими пасажирами, ми і цього доб'ємося. І ми тоді будемо дійсно, завдяки тому електронному квитку, бачити і знати реальну картину дохідну, реально розхідну, і туди об'єктивний тариф. Ми ж це вже маємо на компенсації по втратах за пільгові перевезення. Раніше ми застосовували коефіцієнти, рахували, комісії створили і таке інше. Сьогодні нам цього не треба абсолютно робити. Ми маємо об'єктивно один в один перевезений пасажир і об'єктивно ми здійснюємо компенсацію. І як я вже, можливо, раніше говорив, що це є надзвичайно позитивно і ефективно і економно так, ми для бюджету. Розуміємо. Наразі хочу поставити основне запитання. Коли запрацюють маршрутні таксі у Тернополі? А це ви скоріше перевізник нам. Ну, ви знаєте, ми дослухались, чесно кажучи, до сьогоднішньої бюджетної комісії, мали спілкування з мером міста, він в переконливій формі попросив нас, що все-таки, являючись тернополянами, треба трішки потерпіти. Но ми говоримо так, як є. Ми з завтрашнього дня виїдемо на маршрути, але ми виїдемо буквально до середи по старих тарифах, тому що тарифи повинні бути все-таки приведені в норму до економічно обґрунтованих, які подані і вивчені двома управліннями. Ми не будемо жодних експертиз, які там замовлені незалежні, залежні і так далі. Вже навіть оці от активісти, які підняли ту всю хвилю, разом з депутатами сьогодні, побачивши ту всю картину, вивчивши ті всі дані, вже і вони згодилися на те, що тарифи повинні бути підняті до розміру 6-7 гривень. Тобто вже не звучало, ще по одразникам залишається той тариф 9 гривень, який... Ну, повинен спонукати наших тернополян все-таки перейти в електронну форму розрахунку. Тобто завтра маршрутні таксі запрацюють так, за старими тарифами попередньо впродовж тижня, так? До середи. Так, була така ну, ситуація. Це, я перепрошую, Ігор Ірович. Ну, це вдалося дуже неймовірними зусиллями, тому що, ну, по-перше, мер активно переконував, а по-друге, нам треба було все-таки переконати поставщиків палива, що дайте ще нам, будь ласка, на цих пару днів, і ми точно вже з вами розрахуємося. Зрозумієте правильно? Тобто в цей момент, коли ми не змогли прийти на вечірню бюджетну комісію депутатську, ми вели переговори з нафтотрейдерами. Пане Ігоре? Я хочу сказати про те, що
Чому завтра поїдуть перевізники по старих тарифах? Тому що хочу нагадати про те, що всі активісти вимагали про те, щоб була незалежна експертиза цих розрахунків. І ця експертиза буде в найближчому часі проведена. І після проведення експертизи, якщо вона підтвердить, зрозуміло, що буде зміна цих тарифів, буде засідання або вівторок, або в середу, як швидко поступлять з експертизи ці підтвердження, буде засідати виконком і розглядати це питання. Ну, зрозуміло, що перевізники наполягали, щоб з завтрашнього дня їхати по тарифах, але я кажу, має бути експертиза, має бути все вже доведено до абсолютно правильного і переконливого, щоб нікого не виникало сумнів, що хтось десь неправильно щось зробив або десь чогось не врахував. Дякую, тому спробуємо дати відповідь на запитання. Доброго вечора. Добрий вечір. Так, ми вас чуємо. Мене одне таке хочу сказати за перевізників і за ті квитки. Шановні перевізники, ви маєте ту картку, що за готівку має пробивати. Чому він не віддає квитки? Я знаю, що він собі бере в кишені. Це бо є такі шофера, що кажуть, от, в приватних розмовах, кажуть, що ми перевізникам даємо стіл, а собі в кишені беремо. Так, ми зрозуміли. Проблема з видачею квитків. Ви хочете, щоб вам було вигідно їздити, повинні квитки видавати водії. І тоді будете знати чітко. Так, дякуємо, ми зрозуміли. Справа в тому, що ми і так знаємо чітко, тому що в нас є системи відеопідрахунку, відеоконтролю. Біда в тому, що не вистачає тих коштів, які назбирує водій в кишеню, не в кишеню і так далі. Для того, щоб в пасажирів не було підозри про кишеню і не кишеню, був і цей тариф 9 гривень зроблений, для того, щоб вони перейшли в електронну форму, за яку водій обов'язково віддає квиток, і все буде обліковано. Але, на превеликий жаль, поки що це сприйнялось в штики. Тому також сьогодні під час засідання комісії йшла мова про те, зокрема, перевізники наголошували, що бракує 1,5 мільйона компенсації за бюджетників. Ми звернулися до депутатів, тому що 1,5 мільйона – це бракує тільки за жовтень. Тобто компенсаційних коштів на грудень і листопад ще бракує по 3 мільйони. Пане Ігоре, що з цими коштами? Коли перевізники отримають? Ну, депутати пообіцяли, що будуть вишукувати кошти і все ж таки компенсувати ці втрати по пільгових перевезеннях. Ну, дай Бог, щоб це вдалося. Пане Ігоре, і що буде далі з транспортом після середи, коли тиждень відпрацюємо за старими тарифами? Що наразі вам відомо? Давайте спитаємо перевізника. Якщо не буде прийнятий новий тариф, ми будемо змушені зупинитися. Отож, я дякую вам за участь у нашому ефірі. І я нагадаю, сьогодні нам один з перевізників і також керівник управління транспорту повідомили про те, що відзавтра у Тернополі запрацюють маршрутні таксі за старими тарифами. Вони працюватимуть так упродовж тижня до наступної середи. А що буде далі, наразі нам невідомо. Будемо стежити за цим питанням. Дякую, що дивилися нас. До зустрічі в ефірі.